Доброго дня. Це для хлопців? Так. Да. Дякуємо. Величезно вам дякую. Від щирого серця і від всіх хлопців, що знаходяться там. Дякую. Всією громадою збирали посилки із їжею для захисників, говорить Олеся Риколенко. Долучилось понад 1000 жителів Воскресенської ОТГ. У коробках – чай, кава, лимони, печиво, цукор, крупи тощо. Після того, як голова оголосив акцію, всі мобілізувались на своєму рівні, директори закладів культури, освіти, дитячі садочки, лікарні, всі почали, селищна рада, відділ освіти, всі, знаєте, як такі мурашки, приносять, а я тільки спостерігаю, думаю, божечки, де ж взяти машину, щоб все це відвезти, це ж буде щось, ну, не знаю. Але коли ми побачили кількість того, що нам принесли, на душі стало дуже тепло, тому що я розумію, що для наших мешканців зрозуміло, завдяки кому ми спимо спокійно і ведемо мирне життя. Крупи, чай, сахар – це, я вважаю, це найнеобхідніше в нашу погоду. Передають військовим посилки вже традиційно, щонайменше тричі на рік, говорить заступник Воскресенського селищного голови Юрій Яськів. Цього разу посилки збирали протягом тижня. Долучилися в нас і наші мешканці, наші маленькі дітки, які малювали малюнки, робили поробки. Дорослі готували смаколики також. І хотілося б подякувати нашим учасникам АТО від імені всієї громади. З березня 2020 року волонтерський пост на автовокзалі не працює. Карантинні обмеження. Багато людей запитує, як можна передати допомогу на передову бійцям, розповідає волонтерка Світлана Хачатрян. Тому вирішили зробити одноденну акцію, коли всі охочі зможуть принести щось та залишити. Кинули людям клич у Фейсбуці за пару тижнів до цього, що 19 лютого буде відкрито пост для того, щоб хто хоче, приносить. Люди приносять і мед, і лимони. Писали ми, що більше наголос на лимони, мед, імбир, щоб можна було там зробити їм коктейль цей оздоровчий. Ми самі будемо це перемелювати, складати в тару і перевозити туди потім хлопцям в сектор. І, ну, смаколики, звісно, дуже вдячні громаді, яка зараз відгукнулась. Все, що протягом дня приносять на волонтерський пост, відправлять бригадам, які зараз знаходяться у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.